інтересна така якась. Гарно було, то я то оборвав. Вчора. Це що він понасаджує, понакутяє. Да, там ось, Смородини, вони скільки кущів понашуровували. ми як їхали з Житомира, да, наверное, отак попід дорогою всі сидять. Черніка, груви сушоні. Я кажу, таке ощущення, що вони... Каже твоя таке, аж до сюди заїжджав. Правда, як... О, шовковиця. Я ще й подумав, як ви сказали. Інтересно. Это сейчас те старые эти. Ото нагодять вітра, вод немає яка. Ото все, ну зараз. Нічого вітру не повиймали. Ти думаєш, що? Що там? Рой? Ну а йожик. Ей, ти, а ти що тут робиш? Спи. Вон тут трошечки травилось, так? Ну, її травили, воно ж іде оце. Таке, як іди, хлопці. Воно летить на пішов. Там прокошували. Я ну тако катіла. Ні, я... Ну це розгорали хлопці, що по прямойках їздить, да і все, а що ж ти зробиш? Садочок можна було викорчувати. Ай, Там таке. То. Кинь таку міслю. Ну їх нафіг, вони трактора мені вгробили. Отам.
Знімай. Треба було як отам йшов, щоб вони уші. О, поки. А тепер все. А ви тут поскашуєте, так? А? Це ви тут скашуєте? Ну як їхав цією косілкою, не опустив її. Наскільки повторніше. Угу. А оце ж то вверху. Це ні. Фіолетовий. О, так його можна здавати. А потім туди почали ходити. А зараз що тут? І телят немає, яка вже. Да. Позаростало. Дай телят немає. Яка. У мене такого ще от скоро і села не буде. Та ще трохи, ти розумієш, вже все. От Мерова вже хоче поїхати до дочки, мабуть, поїде, бо мера вже ж нема. Салучинська теж така, що, мабуть, теж може до родні поїхати. Так куди ж ти хотів дівати? Вон та верба, де завжди баба козу є, отут ось були. А дивись, цього году не скосив, то я скосив це все. А цього году вже не косив я. По-перше, що дощі були, а во-вторых, що Отут верби були, зараз вже нема, так? да, осталася тільки одна. Одна осталась, все. То підпалили, вони погоріли. Ну, я того я вже не пропошував. Да, тут. Це виходить, оце ж усе було болото, да? Зараз, Ну, не було, то було, воно було таке. ну зарослі тут були. Зарослі. Зараз спахали. Онь, левко в них, онь то левко в них. Поле левко. Тут верхи стояли. Я хочеш тут спариш. Или тут прокашуєте, да? Тобто, тому що, А я косив прошлого году, я ж тобі кажу, то кидаю і познаю. А я того я вже ну, не ось там, косив. там везде позаростало, а тут спаришець, хоч ходити можна. Та ні, люди бачили, то сварить. Диви, як вилочив. Да, в цьому году. Ячмені. Та, в цьому году такі даже були і картошку виложила. Людей таке робило. Так. Тут колючі, да? Газон проходить, ваша машина не пройде. Ну, я думаю, може бути подивилися, це тепер. А ні, хочете, то туди треба буде асфальтом, а туди не спустити. Це ставиться ще. Трактор цьому то цілий прицеп сюди. Треба прямо. А лучше, да? Штучки, да. А воно все одно не вельми росте, а то одна яблуня нормально росла, а остальне нічого. Определенне время і починається. Вже й прищепі робимо, вже й що поспало йому робить. Ну, що сьогодні того поробив, але не поробив. Він рано поробив. Мамка з папкою поїхали, дідушки, бабушки поставили. Тут роздолье. Тут роздолі. Вон уже сіно скосили. Бабусю гребти сіно бігом. На корову дають. Люди вже погребли, ваше не греби не осталось, бабусю, давайте. Тут хорошо, ну далековато їхати. Воно того стоїть, краєвиди того стоять, звісно. А я думаю, на хто воно там сінокосом займає, точніше Ні. гриби, а там вже десь погребли люди. Та Розказуйте, як воно тут? ну я бачу. Зима холода. Нікого немає, усі того вже. Треба ж було вчора приїжджати. А що, Так а ми вчора і були? приїхали. Да? Тільки, правда, в час ночі. Так, ну все одно на Івана Купола ще попали. Так ми попали. Да. З Так Іваном не там. видно. Ті, що попали, так до сих пор ще п'яні. Та у вас тут слабе було, Івана Купала. Вон ми як були в Лазірках, там страшне. Народа, на трасі, костер А здоровенний. що ти через лазірки?
А як GPS показав, відправив нас, так ми і поїхали. Ага.